Салям алейкум. Привіт усім глядачам телеканалу АТР. В етері АТР програми «Бугунь» сьогодні. І мене звати Айдер Мождабаєв. Я дуже радий представити вам нашого сьогоднішнього гостя, з яким ми спілкуватимемося майже годину. Це Василь Шевченко, колишній радник віце-прем'єр-міністра до 2019 року, колишній перший заступник міністра соцполітики і виконуючий обов'язки міністра транспорту і зв'язку у 9-10 роках. Я все правильно сказав, пане Василю? Так. А зараз, я просто, коли вас бачу десь, написано експерт, а в принципі, як ви, на чому зараз спеціалізуєтеся? Ну, це скорочена форма. Тобто експерт, в принципі, виходячи з того, що які питання задають для того, щоб можливо економити ефір, то це простіше. Мене це не ображає, тому що це навіть більш глибоко звучить, ніж всі посади, які там людина займає в своєму житті. Зрозуміло. Ну тоді, знаєте, я коли зараз, кожна людина, з якою я розмовляю всі дні, часи, тижні, в принципі, ми ж говоримо про одне і те саме, просто з різних боків. У кожного свій якийсь там кут зору на те, що відбувається. Я хотів би, щоб ви одразу і для мене, і для наших глядачів розказали ваше бачення сьогоднішньої ситуації в Україні, навколо України, те, що ви вважаєте найважливішим, те, що ви бачите як експерт, дійсно людина дуже досвідчена в різних питаннях. Ну, перш за все, я думаю, що слід було б відзначити, що Україна фактично своєю діяльністю і своєю боротьбою фактично розпочала кардинальні зміни у світі. Тому що коли ми у вашій студії говорили, що Україна буде боротися, і тоді ясно, що очікувань, то що Російська Федерація нападе, було не так багато, і навіть більшість експертів передбачала, що цього не відбудеться, бо ніякої підстави немає для початку війни, але все-таки Росія вирішила захопити Україну і відповідно спробувати, чи в неї це вдасться. Відповідно, український народ своєю боротьбою підтвердив перше, що всі експерти в світі, ну фактично більшість їх помилялася, так, тому що коли ми говоримо, що нам країни, спочатку нас країни попереджали, що це захоплення буде, але ніхто не міг передбачати, що це дійсно так буде, ніхто не міг прогнозувати, як це буде розвиватися. І от коли це відбулося, то воля українського народу до спротиву, Збройних сил, не таких, що не завершили ще формування сил територіальної оборони. Тобто всі зламали стандарти, по яких оцінювали країн. Це і американські експерти, і британські експерти, це і європейські експерти, тому що ніхто не розраховував на те, що Україна може давати гідний бій, другий, як тоді вважалося, армії світу. Ну і це відбулося. Тобто завдяки цьому фактично Україна стала часто згадуватися, але коли ви згадаєте, яку першу зброю Україна отримала, то це фактично протитанкові системи, тобто дуже прості піхотні зброю для фактично партизанської війни, тому що ніхто не розраховував, що Україна буде потребувати і авіації, і систем протиракетної оборони, і систем протидронів, і систем, які б дозволяли знищувати на території ворога його зброю та його збройні сили, також ніхто не передбачав. І відповідно все це розпочало кардинальні зміни. Тобто одночасно ми бажано, звичайно, там спостерігати за подіями і на Сході, тобто фактично це Китай, як ми часто порівнювали, що конфлікт Китаю з Тайванем – це також неначе проекція боротьби українського народу. Якби український народ не боровся, то тоді б Китай захопив Тайвань. Потім на наступному етапі, коли вже, скажімо, почалися перші перемоги,
тобто почалися іміджеві поразки, і почалися спогади про те, що фактично це російська, це ніяка не друга армія світу, хоча вони продемонстрували крайні форми поведінки, тобто це армія дикунів, армія варварів, вбивць, гвалтівників, ну, людожерів. Тобто, я не знаю, навіть описувати це достатньо складно, і це все побачив весь світ, тому що Україна все-таки там висвітлювала і давала можливість працювати всім журналістам. І коли не відбулось захоплення в Києві, то фактично почався зворотній відлік. Тобто колесо це почалось котитись зворотньо, і відповідно ми вже побачили після цього події, які ну, відповідно, Україна вже змогла змінити свою риторику, тому що коли ми згадаємо ці перші дні нападу, то були розмови про припинення вогню, про бажання вести перемовини. Тоді можна згадати спробу перемовин у Стамбулі, яка була достатньо невдалою і неофіційною, і відповідно ну, була якась така дуже дивна. Але потім все-таки Україна, ну скажімо, отримала додаткову підтримку як із союзників. Кардинально розпочало зміни країни НАТО, тобто фактично блок, який гарантував для своїх країн безпеку, зрозумів, що безпека України – це також його безпека. І хоча блок до сих пір уникає підтримки прямої, навіть не надав відповіді на ну, таке кардинальне рішення України щодо подання заявки на доєднання до цього блоку, всіма силами через своїх країн допомагає Україні з боєприпасами, фінансовою частиною, з забезпеченням транспортних потоків і тому подібне. І з'явилось поняття от уже Рамштайн, так, тобто Рамштайн – це група країн, які допомагають Україні, які спочатку формувалися на військовій базі в Німеччині, а потім перетворились в новий формат, можливо, новий безпековий формат, до якого входять розвинуті країни. Так, потім відбулися події в Європейському ну, вірніше, Рада Європи, яка виключила Російську Федерацію з цієї ради. Знову ж таки, за таку поведінку по відношенню до України. Варто звернути увагу на от події, про які ми також з вами говорили в вашій студії щодо поведінки Китаю і що стосується країн Центральної Азії. Тобто там Шанхайська організація співпраці, яка в принципі спочатку буквально перед війною провела засідання, і там були доєднана така країна, як Іран. Ну і відповідно, як виявилось, вже в процесі війни, засідання і перших поразок на фронтах України Росія виявилась вже не лідером в цьому серед цих країн, і з'явилися вже країни, які претендують на домінування якраз в цьому регіоні. Це і Китай, і Індія, і Іран, який, виявилось, також має власні амбіції щодо доєднання і побудови можливих нових осей, так званих. Ну і відповідно дуже, дуже важливо це те, що Росія відчувала, як вона слабне. Ну і правда, в процесі слабкості вони здійснили жахливі удари, ракетні удари по Україні. Тобто це було 10-11 вересня, це було декілька днів 10-11 жовтня, декілька днів тому удари. Тобто вони знищили фактично велику кількість енергетичних інфраструктурних об'єктів в Україні. Тобто, за офіційними повідомленнями, це 20-30% енергетики було втрачено. Тобто, захоплена найбільша в Європі атомна станція Запорізька, яка зараз також знаходиться під подальшою загрозою, то що навіть коли вона зупиняється, вона потребує енергії. І знову ж таки, останнє, що обговорюється, це обговорюється можливість росіян вдарити, ну, вірніше,
підірвати Каховську дамбу, яка б спричинила потоп в Херсонській області. Але, як виявляється, це загроза більше для лівого берега, де якраз і розташовуються російські окупаційні війська. Ну, але воно зменшить об'єм води, який дозволяє охолоджувати Запорізьку ту ж станцію. Тобто на цьому фоні, знову ж таки, ще одна складова, яка стосується безпосередньо діяльності України, це так звані ці транспортні коридори або Grain Deal, тобто зернова угода, яка була укладена під тиском Організації Об'єднаних Націй у співпраці з такими потужними гравцями на ринку зерна в Туреччині, де було підписано дві угоди. Одна була підписана Росія, Організація Об'єднаних Націй та Туреччина, і друга Туреччина, Україна також Організація Об'єднаних Націй. І це дозволило. Ця угода мала діяти 4 місяці, і ця угода мала передбачати транспортування десь 20 мільйонів тонн збіжжя українського для того, щоб забезпечити продовольством країни світу. На жаль, вдалося експортувати дещо менше 10 мільйонів, і відповідно, знову ж таки, тут слід більш детально обговорити поведінку Росії, тому що коли російська сторона погоджувала якраз на цю угоду, то там була така додатково прихована угода, яка відобразилась навіть на 7-му пакеті санкцій Європейського Союзу, яке стосувалося російських банків, а саме експорту мінеральних добрив, тому що мінеральні добрива – це також, як виявилось, інструмент, яким Росія воює проти всього світу. Вони ж, заблокувавши українські порти, не тільки зупинили експорт з України зерна, але вони призупинили експорт власного зерна. І навіть при умові того, що фактично ця зернова угода неначе там працювала на їхні інтереси, тому що фактично ціни на зерно виросли. На жаль, вони не відобразились на вартості зерна в Україні, тому що ці додаткові виплати, які були, які б закладалися якраз у додаткові страхові виплати транспортним компаніям, за фрахт, вони йшли на додаткове страхування в умовах війни і доходили до 4%. Тобто, для прикладу, це там, наприклад, транспортування до Єгипту. Якщо раніше воно складало десь в межах 10-15 доларів тонна, то воно стало коштувати в 3-4 рази дорожче. В залежності від суми, від об'єму, від того, хто експортує і як це відбувається. Але все це відобразилося, і Російська Федерація, на жаль, навіть там поставивши умовою зняття санкцій для фінансування російських фермерів, не змогла успішно продавати власне зерно, тому що з Російською Федерацією зараз стараються не співпрацювати, тому що це вже погана характеристика, і тільки країни, які вже під загрозою голоду, чи там країни, які залежні від тієї ж Російської Федерації, ще продовжують купівлю цього збіжжя. І таким чином зараз, от 19 листопада, наближається кінець цієї угоди. І за результатами цієї угоди, якщо жодна з сторін не має додаткових умов, то вони продовжуються іще на встановлений термін. Але тут ми бачимо черговий шантаж, який Росія використовує проти України уже в зовнішньоторгівельних операціях щоб заблокувати надходження будь-яких доходів, чи то за зерно, чи то за іншу продукцію і тому подібне. Тобто, і додатковою умовою на сьогоднішній день йдуть також перемовини щодо можливості експорту чи продажу російських мінеральних добрив, але знову ж таки, імідж, який вона собі створила, не дозволяє їм
успішно працювати на цьому ринку. Хоча це був другий інструмент, тому що коли ми згадуємо, як бувший президент Росії Медведєв погрожував світу і казав, що ми вам покажемо, ми, скажімо, продовжимо нашу діяльність там на всіх ринках, там в тому числі на зерновому ринку, то він мав на увазі якраз цей шантаж світу вартістю зернових і мінеральних добрив, тому що знову ж таки оцей перехід газу, тобто для виробництва мінеральних добрив потрібно дуже багато газу, і от цей інструмент вони також використовують. Це те, що от у нас наближається зараз. Ну, пане Василю, шантаж – це їхній спосіб життя просто, але цей шантаж вони завжди використовують чомусь собі не на користь. Вони ніяк не зрозуміють, що так не працює. Ось, наприклад, сьогодні, буквально або вчора, я не пам'ятаю, Європейський Союз оголосив, що він не залежить уже від російського газу. Тобто залежність там до похибки знизилася, так? Тобто досягнення чергове. А я хочу запитати вас не про економіку зараз, а про ось ця заява міністра російського нападу Сергія Шойгу. Його ці дзвінки телефонні до аж 4 міністрів натовських з якимось там припущенням, що Україна готується використати брудну бомбу. Тобто все це, що про них, в принципі, від них чекають, да, за великим рахунком, він вирішив перекласти на що це таке, що це за вистава така, або насправді вони готуються до чогось такого. І крім того, напевно, це об'єднані, можна об'єднати ці питання. Вони створюють вигляд, що значить, вони йдуть з Херсону, але, як сказав керівник розвідки український Кирило Буданов, що росіяни готуються оборонятися Херсона, а не виходити з нього. Тобто вони роблять таку імітацію. Тобто вони вдалися до якихось таких перформансів, так, міжнародно-шантажувальних, там, військових, брехні і ПСО тощо. Як у цьому всьому розібратися такому пересічному громадянину, то, наприклад, навіть і мені? Я думаю, що я також буду все-таки пояснювати з позиції експерта, який в принципі, базово там я починав як більше як експерт з питань транспорту і більше комунікацій таких, але це питання можу прокоментувати в тій мірі, що, на мою думку, вся іміджова складова цього нинішнього міністра війни Російської Федерації нівелювала весь його авторитет, який він напрацьовував тяжкими поїздками з російським президентом по Сибіру, і їли вони там якісь ці польові кулиші, чи невідомо, як вони там проводили час, шамани і тому подібне. Але після поразки в Україні, я так розумію, що він перетворився більше на таку фігуру папець, тобто з поразками його роль звелася до ретранслятора, який повинен щось говорити. Наподобі бувшого президента Російської Федерації, який також, для якого готують якісь події, от він висловлює їх, і це його роль. Тобто от перетворюється зараз приблизно на таку ситуацію, тому що ці всі його загрози і нісенітниця, яка стосується такої брудної бомби, неначе це може мати місце. Я думаю, що це все-таки підготовка і одночасно іде. Я думаю, що не виключається ситуація того, що вони можуть використати будь-що. Просто що чи це може бути і тактичний боєприпас ядерний, і це може бути ядерна зброя. Хоча коли ми відслідковуємо за цими подіями, то з однієї сторони вони заявляють, потім вони чують думку Заходу, і потім різко все це спростовують. От я думаю, зараз це чергова хвиля для того, щоб продемонструвати і дати підстави власним засобам інформації, запустити чергову хвилю, тому що вони ж розуміють, що
їхня війна в інформаційних просторах розвинутих країн також дає свої результати. Тобто, це ж ці пропагандистські канали вони працюють в демократичному світі. Якась частина населення починає їх розділяти. Можливо, це навіть і невелика частина. А підґрунтям от є якраз ці всі розмови. Ну і створюючи таке підґрунтя, вони не виключають і знову ж таки стають непрогнозованими знову ж таки. Тобто непрогнозований це значить небезпечно. Тому я так розумію, це дає підстави йому говорити із тим же ж міністром оборони Сполучених Штатів, який також два рази вже спілкувався, наскільки я так бачу інформацію з якраз з міністром війни Російської Федерації про ну там публічне висловлювання основних таких медійних посилів, що це стосується обох країн, стосується безпеки, але ж ми розуміємо, що завдання Сполучених Штатів спілкуватися з людьми, які мають ядерну зброю для того, щоб зберігати якусь там підтримку. І от нинішня ситуація якраз і показує, що це більше таке формування бекграунду для наступних якихось дій, наступної вистави. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що зараз вони зіткнулися з тим, що фактично у них провальні кампанії окупації, у них зараз в провальні операції на полі бою, що вони програють інформаційно всім країнам, які об'єдналися в підтримці України, що вони на сьогоднішній день не мають ніяких інших інструментів, і от вони хитаються між такими формами шантажу, там економічної блокади, пропаганди, якихось створення фейків. Тобто це все перейшло, ну я так розумію, це більше характерно для минулого нинішнього російського президента, який якраз у цій атмосфері виріс, і це його тип поведінки. Такий через спроби залякування і спроби терору. Тому, на мою думку, це, скажімо, додаткові дії, які по великому рахунку можуть нести загрозу і можуть бути за цими діями щось інше, а може і не бути, тому що прогнозувати їх дії складно, тому що це може бути тестування. А як Захід відреагує, а що вони скажуть, а чи вони сприймуть це все, чи вдасться сформувати контент на підставі цього, а чи вдасться його кудись рухнути. А чи вдасться у нас використати це на якихось важливих ринках, там, наприклад, на тому ж у тих же самих Сполучених Штатах, де вони, от, наприклад, очікують виборів в листопаді до Палати представників Сполучених Штатів, де по великому рахунку неначе мають прийти представники Great All Party, тобто консерватори, які неначе зацікавлені більше в розвитку власного бізнесу. Але ж знову таки одна справа – це досягнення мети щодо більшості в Палаті представників, і зовсім інша – це реальні дії, тому що Сполучені Штати – це країна, яка взяла на себе відповідальність по Будапештському меморандуму щодо безпеки. Тобто, да, там цей меморандум обговорюється, що там неначе там питання гарантії не так написано і ще щось, але в даному випадку ми не можемо це так трактувати, і вони не можуть це трактувати, тому що зараз стоїть питання: або Україна, яка підтримує демократичним світом, перемагає, виживає, перемагає, стає конкурентною Україною, або ні. І от якщо умова ні, то це ні стосується всього західного світу, всіх стосується. Тому що тоді там ми прекрасно розуміємо, що починає працювати домінування автократії. Тобто, якщо автократам вдалося перемогти чи на полі бою, чи то там в інформаційному середовищі, чи то нам на торгівельних ринках, економічних блокадах, шантаж енергоносіями, тільки щось вдалося, то зразу ж відбувається зворотня реакція – це поразка. І поки
ну, на всіх ринках, як би це складно не йшло, наскільки б, наприклад, це все тяжко не було, але всі ринки тримаються. І навіть от першочергова несподіванка, яка відбулася від шоку нападу на Україну, вона пройшла, тому що Україна дала час світу розібратися, що відбувається. Україна, от платячи кров'ю, життями, інфраструктурою, своїми спроможностями економічними, дала світу розібратися, що відбувалося. І навіть я дивився повідомлення Міністерства фінансів нашого, до речі, коли ви подивитесь, то бюджетна підтримка, на яку ми теоретично розраховували і нам гарантували, вона розпочалася тільки десь влітку. Бюджетна підтримка, а то все було через підтримку коштів Національного банку, резервів Національного банку. І зараз ситуація для України в цьому плані покращується, тому що світ змінюється. Світ змінюється, якраз демократичні країни зміцнюються. Ми вже форпост демократичних країн, і питання тільки в тому, наскільки швидко ми зможемо виконати ще ті домашні завдання, які у нас були ще до війни. Тобто створення конкурентного суспільства, створення, скажімо, інструментів противаг, тому що от відсутність цих інструментів політичних противаг, ну, скажімо, приводили до революцій, до плати людських життів за те, що Україна продовжувала змінювати президента і продовжувала бути демократичною країною, ну, в якійсь мірі, тому що ясно, що ми ж скажімо, пішли із того ж Радянського Союзу із усіма болячками, які передалися. Тобто їх треба було дуже швидко позбавлятися, ми їх, на жаль, ще в повній мірі не позбавилися. Пане Василю, ось новина останніх днів, те, що Олаф Шольц і Урсула фон дер Ляєн оголосили про намір створити план Маршалла для України, аналог плану Маршалла для України, ну, щодо відновлення нашої країни. Ну і одночасно я хочу вам, щоб ви це прокоментували, як це може виглядати. І друге, а може це і перше, да? Насправді, що буде з енергосистемою? Зараз віялове відключення в Києві, всюди, якось там щось робиться. Президент провів нараду на відставку Верховного Головнокомандуючого з цього приводу, в тому числі. Що буде з енергетикою, з українською? Це перше, що хвилює. Ну, про відновлення це вже перспективне питання. Може, у вас є якісь там припущення? Ну, по-перше, що стосується енергетичної складової, то тут я не думаю, що я зможу сказати більше, ніж час покаже, тому що буде залежати від того, наскільки потужними будуть атаки в подальшому, наскільки вони будуть, скажімо, забезпечені фінансово, наскільки нам вдасться нейтралізувати постачання з Ірану, наскільки нам вдасться забезпечити оборону критичних об'єктів і тому подібне. Тому що в даному випадку ми ж вчимося з коліс. Тобто у нас не було підготовки такої. У нас там навіть коли стало питання про зброю, яка б захищала ці об'єкти критичної інфраструктури, то її, на жаль, не було там. Але ми реагуємо достатньо швидко. Тобто, і буде залежати від того, наскільки глибоко наскільки глибоко наші партнери стурбовані і допоможуть нам своєю зброєю, тому що від такої простих загроз ми можемо відбиватися і, звичайно, вірніше, не звичайно, а протиповітряною простою зброєю, але нам потрібно і високотехнологічна зброя, яка стосується вже цих ракет малої дальності, які там планується закупити у Ірана Російської Федерації. Тому тут я думаю, що час покаже і знову ж таки 100%, що ми виживемо. Які питання буде, яких втрат, тому що Україна найбільша країна Європи за площею. Не можна Україну знищити там десятком, сотнею чи навіть тисячою ракет. Вони вже тисячі витратили, поки Україна тримається. Да, це шкода, да, це загроза, да, це кров, смерть там і так далі. Але Україна тримається. Я не бачу ніяких
розмов щодо паніки, щодо необхідності вести перемовини якісь. Загальна думка про те, що ми переможемо і ми будемо боротися ефективно, вона не змінюється. А що стосується якраз Урсула фон дер Ляйн і Олаф Шольц, які заявили про те, що слід планувати план Маршалла, то в даному випадку це не тільки їх ініціатива, тобто це ініціатива є і польської сторони, і румунської сторони, і окремі пропозиції, там, наприклад, тих же транспортних маршрутів, тому що ну, в першу чергу, ну, для Німеччини це важливо, тому що Німеччина відсторонюється від надання Україні військової допомоги. Вони в основному дають небагато, інколи дають Ну, ось щось. почали протиповітряні ці засоби, вони ще дадуть. Теж я бачив новину. Тобто потрохи йде. Повільно, але потрохи йде. Ну, ви розумієте, тут таке враження, що вони, можливо, навіть і хочуть, але вони дуже хочуть це повідомлення про надання зброї перебити якимось повідомленням про проведення перемовин. Тому що ми ж розуміємо, що проведення перемовин в нинішніх умовах це російський наратив, основою якого є якраз отримати час для переформатування, для завершення цієї мобілізації, яка офіційно не наче 300 тисяч, а неофіційно за мільйон, і точно ніхто не знає. І питання там оснащення, і якесь навчання, і нові логістичні маршрути, і ну і тому подібне, але це все, ну скажімо, проект війна. І тому Україна зайняла позицію. До речі, там позиція президента щодо, ну вірніше, яку він вніс на Раду безпеки ООН України, підтримана про те, що Україна не буде вести перемовини з тим президентом російським, і це дає підстави. Ну, скажімо, не звертати уваги на всі ці Так, пропозиції. до речі, треба звернути увагу на те, що Джо Байден відмовився спілкуватися з Путіним теж. Там немає закону такого, тобто наказу ніякого. Просто він сказав, що немає про що з ним говорити. Тобто Путін стає таким собі терористом. Тобто мало хто вже, навіть Ердоган ще там щось намагається, але в принципі, ну якщо Байдену немає про що розмовляти, якщо Зеленський відмовляється офіційно з ним розмовляти, про що будуть говорити Шольц або Макрон. І навіть Макрон трохи здивував. Ну, напевно, знаєте, пане Василю, після того, як він побачив, що його майже тьоска Емомалі Рахмон просто наїхав на Путіна, йому стало трохи соромно, як президент Великої Франції вільний. І він сказав, що питання перемоги – це питання українське, і нехай українці самі визначають, що для них є перемога, підстави для перемовин, тощо. Тобто він сказав, ну все, ну, я зробила все, що могла, як то кажуть, Франція. До побачення, так, в Путін. Ну, в принципі, весь Захід зробив те ж саме, тому що, як я вже говорив, Україна дала цей шанс на власний аналіз всім країнам світу і забезпечила якраз ну, роботу журналістів всіх компаній Це світу, точно, це як точно. це відбувається. І таким чином всі країни могли на власні очі побачити. Тобто, мало того, вони, якщо на самому початку вони могли не розуміти, вони могли там сприймати це, виходячи з російських наративів чи їх каналів пропаганди про те, що це дещо інше, що це там якась спеціальна військова операція. Але коли факти оприлюднювались, то таких людей ставало менше і менше. І на сьогоднішній день ми можемо бачити у всіх країнах світу відношення до росіян, які підтримували цю спецоперацію. А потім, коли у них вже оголосили військовий призов, то масово поїхали по сусідніх країнах, тому що платити життям за свої комп'ютерні ігри, якими була ця війна, вони не захотіли. І світ побачив ну, цю таку потужний спротив України, то коли ну навіть ті ж біженці, які поїхали по світу, вони несли
правду про цю війну, тому що паралельно громадяни різних країн, куди наші, скажімо, ці 6,5 мільйонів, які в перші дні, ну за перше півріччя виїхали, то вони мали можливість переконатися з перших вуст, тобто вони могли чути від людей безпосередньо, які у них, і це були жінки і діти. Старі жінки, діти, чоловіки всі залишалися в Україні. Ну, це викликано було обмеженнями по віку, але по великому рахунку це давало підстави зрозуміти всім країнам світу, що це таке, чия це війна і яка мета цієї війни. І коли вони паралельно відчули ці зростання цін на паливо, там на енергетику, коли вони побачили ці підірвані газопроводи, так званих Nord Stream 1 та Nord Stream 2, які до того були ж комерційним проектом. А потім Ага. виявилося, що це інструмент шантажу, який Попереджали їх, попереджали ми скільки разів, що просто він вам цей шланг просто впихує, а потім буде їм користуватися, да, шантажувати. Ось самі довели. Тобто росіяни, в принципі, так поводяться, що ну, жодних ілюзій, вони навіть маленького шансу не залишають тим, хто там хоче за них щось сказати. Ну, скандал з Берлусконі ми ж бачили, да, там його засудили в Італія, яка там, ну, взагалі там тихо-тихо поводилася. А скажіть, будь ласка, пане Василю, а ось буквально там, я не знаю, вчора я бачив, або сьогодні було оприлюднене звернення в Збройних сил України, тобто нашого Генштабу, до росіян. До російських солдатів, офіцерів так званих. Ну, я їх всіх терористами називаю, але яка різниця, в принципі? Ми розуміємо, хто це. Ну, під назвою, типу, за що ви воюєте? І з закликом, тобто, здаватися, ось пише, ну, я процитую коротко. Ви перебуваєте на території чужої країни, берете участь у військових злочинах російського керівництва, щодня вас кидають на забій, для вашого командування ви витратний матеріал, витрат ніхто не рахує, поставте собі запитання, за що воюєте? За страх ваших вождів втратити владу, за їхній спосіб життя, створений на грошах, вкрадених у вас і вашій сім'ї, за їхню тупість і некомпетентність. Україна ніколи не загрожувала Російській Федерації. Сьогодні ви воюєте не з НАТО, скільки вам про це не говорили кремлівські пропагандисти. Ви воюєте проти України, проти українського народу, а Збройні сили України захищають свій народ і свою країну від вашої агресії. Ми готові захищати свої будинки, сім'ї, дітей, майбутнє до останнього. Подумайте і ви про свої сім'ї, вашим близьким потрібні живі, здорові батьки, чоловіки і сини, потрібні будинки. Життя дано не для того, щоб виконувати злочинний наказ путінського режиму. Збережіть своє життя і майбутнє, відмовтеся від участі в кривавій путінській війні, складіть зброю заради вашого безпечного і мирного майбутнього. Ну, кінець цитати. Як ви думаєте, чи мають сенс такі звернення? Чи може це спрацювати? Якщо може, то в якому випадку? Ну, враховуючи ті настрої, про які ви сказали, да, що вони щось не дуже там захоплені цією мобілізацією, щось кудись втікати почали. Ну, на мою думку, це звернення частковий, звичайно, успіх буде мати. Тобто, так як і звернення, яке стосується і білоруської армії, те, що Ну, раніше було, так. да, зроблено. Тобто, фактично, воно може до когось дійти, якщо ми знайдемо інструменти передачі, якщо вони будуть мати можливість отримати, прочитати і задуматись, тому що в багатьох випадках. Сам факт походу на цю війну, який відбувається в Російській Федерації, ми бачимо, що в середній частині Росії всі покірно п'ють горілку і йдуть, сідають в автобуси і їдуть воювати. Тобто у них нема чим, вони голодні, холодні, роздягнені, їх примушують придбавати форму, але вони придбавають і йдуть. Мало того, ці перехоплення навіть розмов, які ми можемо чути, їх члени родин орієнтуються на позицію російського, ну скажімо, російської держави як ну, на останню інстанцію. Тобто вони навіть не виникає сумніву. Ну, кріпосні просто. Ну, як Да, кріпосні? тобто, чи вдасться їм почути? Ну, все-таки я не думаю. Чи будуть вони ефективними? Мабуть, ні, тому що все рівно внутрішньо в них буде якесь виправдання. Тим більше ми ж бачимо, що сюди залучені і ці приватні компанії, які фактично воюють за гроші, в них взагалі нічого святого немає. Туди включили взагалі
цих заключили ЗК, які повинні також відвоювати собі строк, як виживуть, але смертність щось серед них дуже висока. Тобто і цей напрямок уже в них перестає працювати. Тобто, я думаю, що в даному випадку це будуть ну така довгограюча картина до тих пір, поки російський народ не зрозуміє цього. А чи зрозуміє він чи ні, ну дуже складно сказати, тому що поки у російського апарату насильства чи російської держави будуть кошти на утримання цього апарату насильства, тому що ну ми ж розуміємо, що у них велика кількість людей, які скажімо, мають владу поліцейських, правоохоронних інших органів, тобто вона перевищує кількість тих, хто належить до Збройних сил. І А вона... причому, знаєте, дивно, я просто зауваження маленьке зроблю для вас і для глядачів. Дивно те, що ось у нас воює так поліція, воює прикордонна служба, воюють майже всі, да, хто може і вміє тримати зброю. А в них величезний каральний дійсно апарат, величезна Росгвардія, величезна там поліція, там прокуратура, ФСБ і так далі. Але щось вони не дуже хочуть і посилають сюди гарматне м'ясо у вигляді таких ось рабів, які просто там їм жінки їхні там, не знаю, там хто, збирають речі і кажуть, ну до побачення, може повернешся, може ні, а там щось може заплатять. І, до речі, Путін пообіцяв майже 200 тисяч рублів на місяць, але ніхто це що досі не бачив, і там теж вони про це сваряться, кажуть, де наші гроші, тобто не де наші хлопці, не де наші чоловіки, де наші гроші, тобто абсолютно, знаєте, є таке враження, звісно, це така доволі міцна система побудована, але вона, здається, зсередини трохи почала руйнуватися саме на ментальному рівні, на рівні ставлення ось цього суспільства, яке раніше там вперед, на Берлін, а зараз щось там вже в Білгороді не дуже. Ну так, я думаю, що тут більше слід акцентувати увагу на тому, що підходи Російської Федерації, їх доходів і формування бюджету, вони більше пов'язані з продажем всіх природних ресурсів. Тобто, ну це газ, нафта, якими вони шантажують, там оці мінеральні добрива, продовольство, якими вони також шантажують весь світ. Це невисокотехнологічна якась продукція, яка потребує людей розумних, чи яка б зробила іншу ставку на людей розвинених, тому що ми ж розуміємо, що країни, які роблять ставку на людей, то і вкладають у розвиток людей. А країни, які роблять ставку на сировину, вони і не вкладають в людей. Тобто їм потрібні от такі от люди, які там в принципі не будуть ні проти чого протестувати. Їм не потрібно, щоб вони думали, не потрібно, щоб були геніальними підприємцями чи людьми, які там надають супертехнологічні послуги. Їх влаштовує те, що доходи від оцих енергоносіїв і продажу природних ресурсів. Ну, ще зброя була, але я так розумію, після війни в Україні попит на їхню зброю різко впаде. І відповідно ця енергетична складова вона також буде скорочуватись. От зараз же ж ми ж розуміємо, що вже затоварені нафтою і Китай, і Індія, на ринках якої вони конкурують разом з Іраном, і продають вони там від ринкових цін зі знижками 30-40% ці енергоносії, і по великому рахунку ще ж продовжуються закупівлі європейськими країнами, але ближче до зими, там починаючи з 5-го, здається, грудня, там вступають в силу вже санкції про заборону закупівлі якраз енергоносіїв у них. І тоді от ми побачимо відображення, коли будуть різко падати доходи, тому що частина їх резервів, які вони зберігали на Заході, все, що змогли знайти, заморозили. Гроші їх олігархів, що змогли знайти, там також заморозили. Вони стають такими руконеподаваними. Тобто, якщо ти маєш російський паспорт, це значить, що ти нікуди поїхати не можеш, тому що ми ж пам'ятаємо, що європейські країни, особливо з Східної Європи, ввели обмеження на
в'їзд їх, особливо щодо туристичних змін. І на фоні падіння цих доходів і наступу холодильника, я думаю, що ці роздуми будуть різко посилюватись. Наскільки це швидко станеться, ну складно сказати, тому що санкційний тиск він завжди розтягнутий у часі. І він, до речі, там на користь Україні, тому що зараз Росія прекрасно розуміє, що отаке стояння стратегічне для неї дуже дуже некомфортне. Тому вони всіма силами і пробують вийти на можливість перемовини. Ну скажіть щось про перемовини, ну скажіть про можливість перемовин. Ну давайте будемо якісь там розширювати цю ж Green Deal там до рівня перемовин. І такі спроби будуть продовжуватись і будуть зростати. Мало того, я думаю, що найближчим часом цей апарат насильства не впаде у Російській Федерації, тому що все рівно без подальшого обмеження ресурси в них будуть на утримання цього апарату насильства. І ми будемо бачити, наскільки це буде відображатись на протестах, тому що будь-які у них висловлювання чи дописи в Фейсбук, там точно так же, як в Білорусі, це виявляється злочином. Так, тобто це до крайні форми. Я навіть не пам'ятаю, в Радянському Союзі такого, вже пізньому Радянському Союзі не було, тому що тоді вже були навіть анекдоти про керівників, і це вже якось сприймалося. А в даному випадку, коли за два слова в якихось соціальних медіа людей тягнуть у в'язницю, чи штрафують, чи б'ють, то це більше там, скажімо, такий вердикт для всієї системи. Так що, тому я думаю, що ці всі спроби будуть продовжуватись, посадити Україну за стіл перемовин. Наступною, я думаю, все-таки буде ця спроба цієї зернової угоди, тому що осінь – це такий період продажу і накопичення ресурсів на зимовий період. І, відповідно, період, коли відбувається закупівля якраз мінеральних добрив. Тобто європейські країни вони скоротили ці якраз використання мінеральних добрив в зв'язку з вартістю, до речі, газу. Але інші країни все-таки пробують зайняти ринки, тому що цей ринок енергоносіїв, він вже змінюється, і він буде зайнятий той, який контролювала Російська Федерація. Тобто, на вашу думку, пане Василю, на Росію чекає велика криза економічна. Тобто зараз в них ще гроші є, вони щось десь там купують в Ірану, там може в Китаю, не знаю, щось. Тобто в них там немає катастрофи, але це останні, можна сказати, місяці, і більше такого вже не буде. Тобто, правильно я вас розумію? Зашморг затягується. Наскільки він буде затягуватись, буде залежати від того, яка мета буде розвинутих країн. Чи хочуть розвинути країни, щоб ця країна розвалилася, чи ні. Тому що до цього домінувала думка, що неначе розвинуті країни не хотіли б, щоб Росія розвалилася. Але її поразка на полях бою в Україні відобразилася вже на претензіях на лідерство в тій же ж Центральній Азії, про розмови про інтереси різних країн щодо Сибіру, щодо можливості подальших співпраць, щодо нових енергетично-транспортних потоків, тобто і нових гравців. Тобто, і це ми побачили, що вже все, домінування немає. А коли домінування немає, то тоді працює така ця тактика, що святе місце пустим не буває. Да? Тобто воно буде чимось заповнюватись. Як воно буде заповнюватись, от ми будемо спостерігати. І наскільки швидко. Тому тут навіть не бажання, можливо, зберегти цю ядерну зброю під контролем, може воно і важливе, але на сьогоднішній день це те саме, що стосується використання ядерної зброї в Україні. Є загроза? Так, є. А чи ми боїмося так, як ми боялися до того? Ні.
тому що ми вже перебоялися. Тобто проти України вже було використано майже все. Тобто, за виключенням тактичної ядерної зброї і ядерної зброї, за яку несуть відповідальність уже країни іншої. Ні, ні, ну знаєте, країни послухайте. ядерної. Ну ще вони можуть влаштувати. Ми ж про це теж згадували. Катастрофу штучну там на ГЕС. Так вони можуть тактичну ядерну зброю, можуть хімічну, можуть бути бактеріологічну. Я не певен, що вона в них є. Вони її не роззброїлися після Радянського Союзу, а ще продовжували. І у нас залишається 6 хвилин насправді розмови подробної такої. Я хочу, щоб ви проаналізували, що може бути, які політичні, воєнні, економічні наслідки. Ніхто ж не знає, про що Байден. Байден сказав, я вам не скажу, але ми до нього довели, що буде, якщо він застосує ядерну зброю в Україні. На вашу думку, що б, не те, що ви розумієте, що ви не знаєте, але що б міг Запад ефективно вчинити, або щоб там... вже і наслідки, дійсно, це буде жах в будь-якому випадку. Скоріше, щоб попередити, щоб запобігти цьому. Знову ж таки, тут така ситуація, що якщо Російська Федерація готується використати ядерну зброю, про що вона постійно говорить, то ми розуміємо, що це факт, чи може вона використовувати, чи ні, це так. Але ми ж повертаємося потім до аналізу, проти кого це війна. Коли Російська Федерація у Організації Об'єднаних Націй говорить про те, що вона воює в десяток разів слабшою країною, і вона воює з країною неядерною і хоче використати проти неї ядерну зброю. Про що це говорить? Це говорить про те, що це країна-терорист. Терорист, так. Із трибуни Організації Об'єднаних Націй. Тобто, які ще докази світу потрібно, як проти неї діяти. І, відповідно, країни розвинуті, які завдяки нам, як я вже говорив, отримали час для того, щоб їхні народи самі переконали, що це країна-терорист. Тому що Сполучені Штати не могли діяти, коли б не було підтримки американського народу. Так само європейські уряди, так само. Там же теж про війну не думали. Да. Так, і вони не думали. Мало того, ми можемо також з періодичністю згадувати, коли українська сторона показала поведінку російської армії під Києвом в окупованих територіях, коли це сотні закатованих, вбитих, зґвалтованих людей, дітей, старих людей. І вони жахнулися, тому що європейські країни – це здебільшого також невеликі країни за об'ємами населення. Там всього декілька країн великих, які домінують. Це там Німеччина, Франція. А всі інші проєктують, як би вони діяли, тому що вони дивляться, Україна велика країна, 45-65 мільйонів українців в Україні чи по всьому світу, і проти цієї України якраз воюють і такими методами. То що може бути, коли вони проєктують на власні країни? То вони розуміють, що це може їх чекати, якщо не зупинити якраз цю армію тут, якщо їх там не зупинити і не знищити. А вони ж це ж країни НАТО. Розумієте, вони тоді звертаються до НАТО, вони починають обговорити в межах НАТО і починають розуміти, що якщо сьогодні не підтримати Україну, завтра може бути пізно. І от цей час якраз вони отримали, їхні народи отримали, щоб побачити і відчути це все. І відповідно колесо, коли починає котитися в зворотньому напрямку, тоді цей заляканий російський істеблішмент не знає, куди дітися, тому що вони звикли, що гроші вирішують все. Вони ці гроші вирішували і в Лондоні, і в Парижі, і скрізь вони вирішували. А в даному випадку не працює. Тобто навіть політики, вони не можуть сказати слово, що ми, наприклад, там пропонуємо Україні там перемовини. Тобто те, що ви згадували, що французький президент телефонував час від часу російському президенту для того, щоб обговорити питання чи деталі
можливих перемовин. А зараз він не телефонує, тому що він вже не хоче бути прив'язаний до можливих навіть перемовин, тому що це для нього вже шкодить, його авторитету Мгм, шкодить. мгм. І все, що там, наприклад, пов'язано з Путіним, воно все буде шкодити всім, хто буде з ним А ви знаєте, пробувати. пане Василю, я не пам'ятаю, то або Зеленський, або Кулеба сказав, або хтось ще, ну, що неможливо, зрозуміть, будь ласка, європейці, неможливо зберегти обличчя Путіну, не втративши своє. Ну, такий Да, закон. це Да? Це дуже про те, дуже. що ви зараз кажете. На жаль, час програми нашої сплив швидко. Дуже цікаво завжди чути вашу думку. Дякую, пане Василю, за те, що Дякую. взяли участь в програмі. Ось. Дякую за А запрошення. нашим глядачам я дякую за увагу, за підтримку. Нас дивляться як у тимчасово окупованому Криму, так і на всій Україні, по всій Україні і в різних абсолютно країнах. Ми навіть іноді не уявляємо де. Всім дякую за підтримку. Дивіться АТР далі.